Давайте проаналізуємо весь 2022 рік. Весь цей час ринок зростав. Пік по оренді ми пройшли у вересні місяці. Від 8 лютого почали нагнітати всі. Лякали нас атаками із Білорусі і не тільки. Тільки приїзд Байдена в Київ змінив ситуацію. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі «Нерухомість без цензури». З вами я, Писаренко Костянтин, засновник міжнародної компанії «The Capital». І я розкажу вам про нерухомість те, про що інші мовчать. І сьогодні, друзі, у нас буде новий формат – статистика. А я дивлюсь, що вам трошки вже приїлись новини, тому ми вирішили міняти цей формат. І зараз ми будемо подавати статистику, тому що «The Capital» – найбільше агентство нерухомості в Києві. В нас зараз працює понад 400 людей. І ми володіємо інформацією, тому що проводимо дуже багато угод. І у нас є статистика, якою ми з вами будемо ділитися. А так як угод ми робимо найбільше, тому і похибка буде у нас найменше серед усіх агентств нерухомості чи любої статистики, яку ви можете почути на київському ринку. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, дзвіночки. Поїхали! Давайте проаналізуємо весь 2022 рік. Після того, як українська армія відігнала ворога від Києва, дуже багато підприємств, і ми також почали працювати. Це був квітень, і статистику ми ведемо саме з цього місяця. Зараз ви бачите графік, як відбувалися наші угоди, і ви бачите, що ми вийшли на пік. Людей у нас було десь на третину менше, ніж зараз, але пік по оренді ми пройшли у вересні місяці. У вересні ми зробили рекордні 627 угод по оренді, і це було найбільша кількість угод за весь час, і довоєнний в тому числі. Але ви бачите, що відбулось в жовтні. Весь цей час ринок зростав. У липні було незначне коригування, тому ми можемо на нього не звертати увагу, але ми бачимо, що на пік ми вийшли у вересні, і ці ракети, які прилетіли до нас 10 жовтня, дуже все змінили. Дуже змінили всі плани. Київ знову був під ракетними ударами, тому жовтень ми переживали дуже-дуже складно. І ми бачимо, що кількість угод відразу зменшилась вдвічі. Це був такий місяць, де нас знову окунули в війну. Київ спам'ятав, що у нас війна. Клієнти одразу на це відреагували. Ми бачимо, що кількість звернень дуже скоротилась. Тому ми всі знову отримали таке щеплення. Ринок на це відреагував дуже-дуже сильно. Але вже в листопаді ми бачимо, що трошки люди відійшли трошки від цього страху. Зрозуміли, що потрібно міняти взагалі підхід для вибору житла. І вибір житла у листопаді ми бачимо, що це були будинки. Люди саме переїжджали і перевозили свої офіси в будинки за містом, тому що там були генератори. Генератор – це став такий ключовий момент, ключовий атрибут. Кількість генераторів зросла в місті Київ, напевно, разів в 10. Майже біля кожного кафе, біля кожного працюючого офісу можна було побачити генератор. Тому в листопаді ринок врятували будинки. Що ж ми бачимо в грудні? Грудень вже пішов в спад, тобто будинки, які були ок, з нормальною ціною, з адекватною і з нормальною адекватною комплектацією, їх розібрали, і вже в грудні їх було значно менше, і ринок оренди почав знову просідати. Ми бачимо десь мінус 25% зниження відносно листопада. І ми дуже погано війшли в січень, десь до рівня жовтня 2022. Ну, тут є завжди спад, січень завжди такий місяць не дуже можна повихвалятися своїми здобутками в цьому місяці. Але ж цей місяць, ми бачимо, була просадка. Друзі, ну а ми відкрили наш новий офіс у Варшаві, тому запрошуємо продавати та здавати квартири тепер і тут. До зустрічі! Що найгірше? Найгірше було в лютому. З 10-го приблизно лютого, може, з 8-го, ми побачили, що ринок замер, взагалі замер. І в оренді, і в продажі. Ми бачимо, що кількість угод скоротилась в 3 рази. Це я кажу за, наприклад, грудневий показник. Від 8 лютого почали нагнітати всі. Лякали нас атаками із Білорусі, і не тільки. І угоди, заплановані на середину лютого, були перенесені на березень. А люди були залякані.
І тому ми бачимо, що тільки приїзд Байдена в Київ змінив ситуацію. Буквально вже наступного дня після приїзду Байдена ринок почав відновлюватись. Кількість угод зразу вдвічі збільшилась. А також ми побачили дуже велику кількість звернень. І це дає нам трохи оптимізму, що весну ми входимо з ринком, який хоч якось буде відновлюватись. Поговоримо про середній чек. Який же реальний середній чек ми бачили в цьому періоді? Середній чек в квітні дорівнював приблизно 600 доларам США. Він зростав весь цей час. Пік ми побачили у листопаді, майже вдвічі більший. У грудні пішло все вниз. Середній чек грудня вже у нас став десь приблизно 1300. Вже в січні ми побачили, що ми вийшли на середній чек біля 1100-1200 доларів. Тобто це середня сума угоди, яку ми робили. Чому так відбулося? Тому що будинки всі, які були готові, які були на нормальній відстані, вони фізично закінчились, їх немає такої великої кількості. Будинки – це те, що зазвичай в Києві здавалось з квітня по жовтень. Але вони ж взимку зазвичай простаювали, от ці будинки і пішли в листопаді для того, щоб люди змогли більш захищено пережити цю зиму, щоб у них була нормальна можливість використовувати ванну кімнату, жити в теплі і з електрикою. Так, це додаткові витрати, тому що генератор, як ви розумієте, працює не просто так, не на повітрі. Це або дизель, або бензин, якого потрібно майже в 2,5 рази більше бензину. Тому будинки за містом дуже допомогли, там можна було використовувати дизельні генератори. А це, як ви розумієте, дешевше. А тепер давайте поговоримо, що у нас в продажі. Друзі, а ви підписуєтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте, я подискутую з вами. Продаж. Що ж нам показав продаж? Продаж, як ви розумієте, не відбувся з початку, як ми відновились. В квітні взагалі не було угод. Ну, там був, якщо ви пам'ятаєте, такий момент, що всі чекали 9 травня, так, і навіть реєстр не відкривали. Якщо я не помиляюсь, реєстри відкрили близько 13 чи 14 травня. Поправте мене, якщо я неправий. І ми зробили у травні свою першу угоду. До кінця травня у нас вже було понад 80 людей повернулось. І ми зробили цю першу, але дуже знакову для нас угоду, що продажі знову є. Ну і там вже пішло, як кажуть, по накатаній, ми почали робити угоди і пішли брати розгон. Пік, як би не було сумно, але пік у продажах у нас був в серпні. Серпень – це був пік, і потім плато. Це ринок дуже вялотекучий, і ринку продажів майже немає. Від ринку Києва залишилось трошки менше, ніж там 8%, тож те, що ми бачимо, ту інформацію, ту статистику, яку ми маємо. Тобто, як ви розумієте, 92% ринку більше не існує. Тобто, ніхто не хоче купувати. Десь середній дисконт, який потрібно робити при продажі, 30-35%. Так, у нас є угоди, де і 20% буває невелика знижка, але це об'єкти, які дуже, напевно, люди чекали саме такі об'єкти. І от, як я називаю це коли хочеться, хуже, ніж болить. Є угоди, і де у нас і мінус 47% дисконт. Що ми бачимо по лютому? В лютому дуже печальна ситуація, як я казав. Майже всі угоди у нас були відкладені і чекали березня. Але, в принципі, останній тиждень лютого дав можливість людям видихнути, і трошки угоди в останній тиждень ми зробили. Ми, напевно, в останній тиждень зробили більше угод, ніж за весь попередній період, ніж за перші три тижні лютого. Тому, в принципі, дякую, пане Байден. До речі, ми з Байденом разом виступали у Варшаві в один і той же день і впали з ним також в один і той же день. Приходьте на Інстаграм і там є цей прикольчик, подивіться, будь ласка.
Так, а тепер повертаємося до статистики. Що ми бачимо по середньому чеку? Як відбувалася у нас ситуація з середнім чеком? Середній чек, він стоїть. Він, от як ми почали з травня, то майже ніяких змін. Йдемо, як кажуть, копійку в копійку. Середній чек дуже не змінювався. У мене тут нема чого сказати, плато. Тобто в продажі ринок був у нас ровний з травня і по лютий. Ніяких дуже різких таких змін не було. Так, а що, яка статистика у нас ще є, чим можу з вами ще поділитись? Ми зараз в Києві відвоювали дуже великий шмат ринку, і зараз Google Аналітика показує, що ми купуємо трафіку в нього стільки ж, скільки купує OLX. Навіть ми випереджаємо його десь на 5%. Що було з кількістю заявок? Кількість заявок зростала, і в нас з червня по лютий кількість заявок постійно збільшувалась. В жовтні було просідання, ми бачимо, жовтень трошки ринок просів. Тому якщо ми не беремо до уваги жовтень, то постійна кількість звернень до нас, наших клієнтів, збільшувалась. І навіть у лютому, що він дуже був слабий місяць, навіть у лютому кількість заявок у нас рекордна. Такого не було. Ну, я не знаю, можна подивитися ще довоєнну статистику. Я, звичайно, кажу за цільові заявки. Але не дивлячись на це, що ми маємо те, що, на жаль, останні два місяці ми працюємо в мінус. І нам допомагає те, що в нас є офіси і в Варшаві, і в Дубаї, тому що навіть не можемо працювати в ноль. Людям потрібно, як ви розумієте, оплачувати зарплати. Ситуація з київським ринком нерухомості, вона дуже печальна. Я розумію, що це не тільки у нас, а це така ж ситуація і у забудовників, така ж ситуація у наших колег-конкурентів і з усіма, хто пов'язаний з цим бізнесом. Допомагаємо нашій армії, і я вас закликаю по можливості допомагати, донатити. Це наш з вами обов'язок, тому що якщо ми не в окопі, ми повинні постійно допомагати нашій армії. Нам потрібно звільнювати свою Україну і завершувати цю війну нашою українською перемогою. Друзі, дякую, що дивитесь. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам такий формат. А також задавайте питання. Я буду з задоволенням на них відповідати і знімати відповідні випуски. Пока-пока. Але не дивлячись на це, що ми маємо, щоб мали умови нормально юзати. Як буде використовувати? Використовувати. А як лайки будуть українські, як вони біжать? Вподобайки, так? Да?